Друзі, в общем, така не дуже гарна тема сьогодні сталася. У нас зараз ранок. Мені треба виходити і йти по автівку, бо Ніка ось збирається. Нам треба їхати до лікарні. Дивіться, в якому вона красиво платить. Ну, це ми покажемо немножко да, потім. Потім я вам покажу. Но суть не в тому. Суть в тому, що коли я закриваю двері, я завжди закриваю на цей ключ ізнутрі. Ось так. Завжди закриваю, там декілька разів, він висить ось так. Тільки що я підходжу, ключ висів ось так. Ніка, отак ось воно. Це ровно отак ключ. Отвічай, я клянусь. Отак висів ключ. Це, до речі, каже тим, що його просто хтось виштовхнув. Це стопудово. Як мені слышали? Ніякий, не сквозняк. У нас вікна не відкриті по всій квартирі. Це тупо треба взяти і витягнути, випхати нахер ключ. Просто якщо б він впав, то ми б почули б зразу, розумієш? І ті, хто це робив, це знають. Якщо б його повністю виштовхнули, щоб відкрити двері, то я... Це я відкрив. Йо-моє. Да, це, коротше, жорстко. Хтось лазив. І лазив це по-любому, я тобі скажу, хтось. А знаєш, от ти так поїдеш, блін, в Київ, да? А якщо б ти поїхав з ночовкою, то да, я б тут осталась. І тут таке происходит. Що мені потім робити одной? Да, вікно закрити. Блін, це взагалі якась жесть, чесно. Це просто якась жесть. Я боюсь тепер, блін. Починається, бля. Потому що лазять, лазять, я тобі скажу, і лазять. Але хто може в комендантську годину, я не знаю. Та я не знаю, ти ж бачив, що, бля, на ключ витягнути. Такого ніколи не повинно бути. Завжди я ключ чітко сидить. Я тобі хочу сказати, ні, комендантський час, він нікого не останавливає, тому що вчора... Час ночі я слышала, як гуляє по вулиці. Та я чув, да, їм похуй. Ладно, я пішов зараз візьму машину. Давай. Жістяк. Ось так, ребята, щоб ви понимали. Сама. Ну, да. Здали аналіз мочі. І тепер остався. Здали, прийдет через 4 дні. Через 4 дні. Здали, прийдет СМС. Сейчас кровь і мазочек. И потом еще пару врачей, да, пройти, которых мы вчера не прошли. И все. Выхватить. Больница. Вот наша лекарня. Тут я лежал, вот недавно. А теперь, возможно, теперь, я буду лежать. Теперь Ника. Фу, сплюнь. Не хватало еще тебе. Холодно. Тебе будет на четвертом. Так что? Да. Ты будешь... Файна дівка. Да. Ну, то там очередь нормальна. Ну, утро, що ти хочеш, все здають. До 10 же надо здати. Друзі, поки Ніка знаходиться зараз у лікарні, я був вимушений їхати до Черкас, бо мені треба було в автосервіс заїхати. Зараз заїхав на заправку. Паливо є, бензин без проблем, 95-й можна взяти по ціні 58 гривень. Я бігом зробив ось такий прикольчик. Заказав такі два хот-дога. Один, бачите, з гірчицею вони наверх ложать крапочку, щоб не сплутати. Зараз Ніка, мабуть, голодна, так що якщо вона в лікарні, вона не очікує мене зараз, що я так швидко, бо я тільки туди і назад. Зараз хоч привезу поїсти. Дуже класна заправка це. Я не знаю. Зараз я вам покажу. Офігенна ця заправка. Пірон називається. Тут взагалі, що смачно, може щось заказати, а ще й бенз, бля, завжди є. Я взяв вже квитки на поїзд. Буду виїжджати сьогодні до Києва. У мене в 2 ночі, в 2.47 поїзд. І буду їхати все до Києва, до інституту ортопедії. Будуть мені робити заключення, це я вже якби самостійно роблю, мене ніхто туди не відсилав, да? Хочу вже впевнитися, реально ли треба мені операцію робити, тобто там хірургічне втручання, да? Оперативне.
общем, зі спиною не дуже гарно. Я вас хочу всіх попередити, хлопців, дівчат, жінок. Хочу попередити, що бережіть своє здоров'я, бережіть спину. Тим, хто молодше дивиться мене, якщо дивиться, переслухайтесь до моїх слов, до моїх порад. Тому що я в свій час не дослухався до своєї бабусі, з якою прожився все життя, яка казала: «Женя, не підіймайте, не роби те, не роби так. Побачиш, що буде со спиною, не тягай тяжесть». А я, як, блін, завжди, як, блін, я не знаю, якийсь Арнольд Шварценеггер. Все старався проявити себе, показати, тягати саме саме найтяжче, навірно, брати. Чим, що я кому хотів це показати чи доказати, я не розумію, але зараз я тільки це вже впевнився і впоняв, що в 38 років у мене ось така халепа зі спиною. Будьте обережні, я вас прошу, особливо дівчата. Батьки, якщо ви, я знаю, ви багато мамочок мене дивитесь, пілкуйтесь про своїх дітей. Особливо доньки. Зараз у Лєрки дуже велика проблема за спиною. Дуже проблема. Я не хочу, щоб у ваших дітей була теж така ж проблема зі здоров'ям, як у моєї Лєри. Знаєте, воно все по генетиці передається. Будьте обережні, будь ласка, не підіймайте якісь там речі. Якщо займаєтесь спортом, займайтесь правильно. Бо я в свій час займався неправильно. Займався людиною, яку я там вважав реально досвідченою в спорті, у важкій атлетиці. Бо я займався важкою атлетицею там з 15 років по 18. По 18 років це десь 3 роки я займався тяжкою атлетикою. Я вважав, що він досвідчений, але вийшло так, що я багато неправильних речей робив. І він мені не так радив. І тепер бачите, що в мене за спиною. Це все є спорт. Приїхав до лікарні. Я їй дзвоню, вона не бере трубку, скидує. Мабуть, ще у лікарів. Бо я боявся, що зараз приїду, вона вже дома. Внизу. Вона буде в шоці. Буду ще шукати її по лікарні. Опа! Придурок, тебе что? Ты что, ты нормальный? Тебе без горчицы, да. Женя, я чуть не умерла. Ты не ожидала, что я? Ну, конечно, не ожидала. Быстро я... А что ты был уверен, что я тут? Я не знаю. Я тебе звоню, ты скидываешь. Я думал, значит, ты по-любому врачу. А я только зашла, и ты звонишь. Блин, думаю, ладно, не буду забрать. Ну, я сразу... Ти бачиш, як хорошо, а я тільки цей. Так ти все зробила? Mm-hmm. Настала гіриск, думаю, ну ладно, наберу. Набираю, скидуєш, думаю, все, стопудово врача. Прикинь? І я тільки що такий стою, думаю, куди ти, де ти, короче, блін. І дивлюсь, ти виходиш. Ну це зв'язки так зайшлись. Виходиш, я бігом раз запрятався. Зрю, ти береш, дзвониш. Я назвав камеру запись, воно, блін, ти дзвониш, воно збилось. Перепугалась? Це в Черкасах очень, брав. Блин. Ну, в тему взяв? Угу. Тобі можна таке? Угу. Нормально. Я заправився на 20 літрів. Уже можна, я ж всі аналізи подавала. Все, взагалі все зробили? А ти без очереди до неї зайшла чи ні? Угу. Чи суть? В очереді сиділи? А я ж тобі займав. Женя, та дівчинка в чорному піджакі в білу полоску? В білий... Угу. Ні, просто чорний піджак був. Не була її вже тоді. Угу. Там была девочка в черный Доброго пиджак. Дня. Доброго дня. Саша и Максимёк. В белом... Добрый день. В белую полоску. Но она в пятый. Думаю, ладно уже. Mm-hmm. Там еще фтизиолог, но она сказала, что здесь его нету, что он есть или где-то в городской больнице. Не городская. Симашка, не Симашка. Да. Она сказала, что, Симашка. Короче, там его надо пройти. Mm-hmm. А потом она остался педиатр, но педиатр, mm-hmm. это мне нужно выбрать врача, у которого я буду ребеночка вести. Ну, в общем, мне надо выбрать uh-huh. педиатра, у кого я буду вести, ну, как ребеночек родится, и больше к педиатру. Тут треба выбирать, чи на Симашка ехать? Mm-hmm. Она ничего не сказала? Здесь его нету, наверное. Він, наверное, в дитячій клініці. Здесь его нету. Она дитячий. Говорила даже, что угу. там. Надо в дитячій. И терапевт. Ну, терапевт, это, наверное, у меня в городе. Угу. Все? Все, здорово, пока.
Ну я дуже быстро, да? Ты, наверное, не ожидала мене вообще побачить. Да, я думаю. Ну я тоже думал, буду долго. Я туди и назад. Ну не все. Та вообще пипец, все сделали. Ты терапевт уже? Не. Вообще. Знаешь, завтра нужно будет еще сдать этот мочу. И да? Все. Ну, да. Я заполнила там карточку. Там на диван вот так садишься. Там какая-то бабушка села на диванчик, такие, она говорит, ой, очень мягко. Мужчина говорит, вы очередь не проспите. А там Серёна, из-за комфорта. Там вот так ложишься, блин, и вставать не хочется с того диванчика. Ты бы смены сейчас пальца брала? Смены. А кошелек где есть? Кошелек? Я не брала, тут лежал. А что, у нас кошелька? Ну, я просто делюсь, я вчера брала кошелек. А не брала кошелек сюда. Нет, кошелек в этом лежит. И ты вот это вез и не кушал без меня? Я оце отак поставив ось сюди, блин. Я випив тільки кофе. Поставив сюди два і все. Це постійно біс. Я так іспугалась, блин. Я... Женя, хоч би думав. Вообще ты пугать беременных нельзя, ты шо, я так зрякалась. А чё ты зрякалась? Да я не ожидала тебя там побачить. Без какая, опа. Ну, конечно, страшно. Не, ну блин, да, вообще пугать нельзя. Ну я наче не пугав, я просто думал зробити, типа, такую неожиданку, короче, для тебя. А ещё мне сказали купить бандаж. Уже? Угу. Мне, типа, тяжело животиком уже ходить. И она говорит, что... купить бандажик, ходить с бандажиком. У него, наверное, жарко. Да, жарко. Блин, мне надо сегодня сейчас скинуть этот билет свой таксисту. Мы еще не уезжать. Ребят, прикиньте, у нас... Я боюсь, а если кто-то ночью начнет, у меня тоже так ключи. Да нет, там же пистолет есть. И что ты предлагаешь? Сразу стреляй. Если пистолет... Я еще с пистолета должна стрелять? Или что, Женя? И что хотел сказать, что мне сегодня, дивіться, уезжать в ночи на Киев, але у нас комендантская година. В комендантскую годину там с 11 часов вечера до 5 ранку, ну, якось, як сказати, не заборонено. Заборонено вообще виходити, ходити, заборонено взагалі. Я позвонив таксистам одним, сказали, ні, ми не працюємо, бо комендантська година. Мені дали номер телефона в другу таксі, позвонив компанію, але вони сказали, так, можливо, без проблем, але у вас повинен бути квиток, ви цей квиток скидуєте нам, нашому таксисту, таксист приїжджає без проблем, відвозить вас до вокзалу, до ЖД, і потім назад вертається там, чи на місце роботи, чи додому. Але в нього є білет, і він, якщо що, патрулює, якщо його зупинять, він показує, каже, що він відвозив клієнта з, ну, все, по білету, і ніяких проблем у таксиста не буде, тому мені щось треба зробити цю процедуру. Ось ти так. Ти хочеш поїхати купити клубнички? Я тебе угощу. Да? Ну, зараз поїдемо тоді, добре. Зараз поїдемо клубнику. Можна на ринок тоді з'їхати. Ну, не, да. Да, окей. Ти подивись, скільки людей. Це піпець. Пішли. Я так отвикла. Ти подиви. Це все таке. Ти на ринку була? Видиш, чай. Да, кстати, да. Ну, все, є клубник, знаєш. Кстати, можна купити солодкий купити. Як ти подивиш? Я хочу... Чи ти хочеш пройтись подивитися? Я хочу посмотреть, какая жива. Ринок піпець, що це класно. Диви, тут полуменський, там теж нормально хватає. Ну, я хочу такую крупную. Ну, там воно реально круто. Ну, давай пішли подивись. Ти ж не була ще на ринку, ні разу не ходила. Я боюсь. Чого? Чого ти боїшся? Що? Ну, двіжуха така, знаєш, як класно. Я іноді люблю, короче, по ринку гуляти. Так? Да. Так. Це тільки начало, я тобі скажу. Ой, диви, які красота. Бачиш, як люди роблять. Я би хотіла, щоб у нас був домик і отакую. Бачиш, як люди виготовляють. Ну, от це прикольно. Дуже красиво. Ще класно. А я не
Друзі, ми взяли майже 2 кіла клубнички. Ну хорошо, вона красно правильно, вона закінчилася через 4 дня. Да, вони все, її вже не буде. І дуже малий урожай у нас в Україні, кажуть. Оце по 70 гривень кілограм, але тоді я брав по 100. Ну так ти брав зараз... тоді, що вона тільки наша. Зараз не брав з тобою. Ні, та не надо. Я не знаю, хочеш чуть-чуть можеш взяти там пів кіла. Не будемо. Просто попробувати. Ну, не знаю. Її ж теж може не бути. Ми вже прийшли додому, друзі. Жара конкретна. Ну, так, зараз налію. Дивись, яка, коротше, ситуація. Що хотів сказати, спеціально включив камеру, щоб ви усі знали, бо відео у нас кожного дня інформативне. Дивись, коротше, я зустрів свою сусідку, у якої вже не одна дитина. І вона мене попросила, каже: "Женя, ти типу не обіжайся на мене там, ну, коротше, я хочу тобі сказати таке", каже: "Скажи і передай Ніки, щоб вона типа лаком не пшикала волос. Тому що, каже, оця вся фігня попадає, коротше, в нос, і у дитини буде алергія". Каже, у неї родився син малий. І алергічна реакція на тому, що вона знає, що я лаком пшикаю волосся. А дивиться відео. Так я ж не пшикаю лаком, от вона ж думає, що я пшикаю отак. Ні, ніхто нічого не думає. Просто людина попередила, поняла, каже: "Ти мене вибач". Я говорю: "За що вибачатися?" Я говорю: "Я вам дуже ще спасибі казати за те, що ви підказуєте". Ну, спасибі, але я не пшикаю волосся. Ні, ну це хорошо, просто щоб ти запомнила, поняла? Оці, коротше, всі пари. Каже, нухті можна красити лаком, але оце, коли каже, оця херня, вона може попадати через нос, через це, каже, потім у дитину в утробі. Уже алергічна реакція, коли при народженні. І оце. Якщо у когось таке теж було, але якісь алергічні реакції після родів, то обов'язково пишіть нам коментарі з Нікою, і ми будемо читати, бо це дуже важливо для нас. Бо ми зараз так до цього відносимося трепетно. Устала, так? Да? Вона дуже сильно устає, дуже сильно устає. Сидить як прям, блін, бідолашка, я не знаю. А жалко їй. Та мені саму себе жалко. Все, давай лягай, йди і віддихай. Я тебе вже збираюсь варити компот і пощад зробити. Ай, ноги. А я стоять не можу, у мене ноги, як будто ватні робляться. Не держать, взагалі приходиться присаджуватися.